Так звана реставрація Ханського палацу Бахчисарай продовжує знищення найбільшої культурної пам'ятки історії кримських татар. За даними кримсько-татарської громадськості, дилетанти не знайомі ані з культурою, ані з історією корінного народу Криму, ані навіть із самим розумінням реставраційних робіт. Взялися за другий поверх палацу. Люди через суд намагаються дізнатися про плани окупантів та зупинити руйнування. Як це їм вдається, дізнавався Валерій Бакус. Другий поверх Ханського палацу аварійний і його треба негайно реставрувати, заявили окупанти та взялися за другу чергу робіт по знищенню культурної пам'ятки. Про те, що єдиний в світі кримсько-татарський палацовий комплекс знищують, активісти казали із самого початку робіт, коли окупанти почали замінювати аутентичний дах ханської мечеті сучасними матеріалами. Кримсько-татарська громадськість впевнена, врятувати палац від знищення ще не пізно. Для цього потрібна світова підтримка. Чтобы была реакция какой-то с Москвы, нужно влияние Украины на ЮНЕСКО, нужно придание статусу Вильямскому дворцу национального культурного значения придать Украины. Надо обращаться в Турцию, через Эрдогана выходить, надо выходить через каналы ЮНЕСКО. Надання Ханському палацу статуса об'єкта світової культурної спадщини як мінімум зупинить варварське знищення пам'ятки і поверне реконструкцію у правильне русло, впевнений Едем Дудаков. Та поки цього не сталося, правозахисники намагаються зупинити реконструкцію через суд. Сьогодні засідання закончилось, точнее, не успев начаться. Закончилось оно потому, что было удовлетворено ходатайство представителя ответчика о привлечении в качестве соответчиков ряда лиц. Это и Совет Министров Республики Крым, это и Министерство по экономическому развитию Российской Федерации, прокуратура Республики Крым и подрядчики, которые выполняют так называемые реставрационные работы. Те, що до справи долучили нових співвідповідачів, юристи вважають вже перемогою, оскільки це, по-перше, дасть їм змогу побачити проект так званої реконструкції, який чомусь окупанти тримають в секреті, а по-друге, дає хоча б якусь надію, що палац таки не знищать остаточно. Валерій Бакус, Заман, АТР.